Хіба для смертей червоним і чорним шитвом гаптують свої рушники наречені? І хіба для воїн народжують в муках матері? Але хіба радився з ними колись кривавий молох? І хіба без ока смерть розбирає кольори? Свистун Григорій Аврамович, Свистун Іван Аврамович, Свистун Михайло Аврамович, це я. Через який рік другий знову і знову скидали лелеки з небесної високості живі вузлики на обійстя свистунів Авраама і Марії, Григорій, Іван, Павло, Михайло, Василь. Воєнний 41-й враз зрівняв усіх синів і вивів за поріг. На війну Михайло пішов одночасно з наймолодшим братом Василем. Ешелоном доставили обох до Ворошиловграду, там навчали у військовій школі. Діюча армія роз'єднала братів, а перший бій на околиці Ростова став для Михайла останнім – німецький полон. В 43-му їх тисячі військовополонених як худобу погнали етапом 1500 кілометрів до самої Німеччини. А тим часом на Вінниччину у Климбівку йшли фронтові трикутники – заміновані смертю усіх п'яти. Змінювали в повоєнному караулі один у одного роки, в 46-му помер Авраам. Мов побитий титанами втратив інтерес до життя, і йому паралізованому відняло мову. І до смерті він тільки те й робив, що піднімав скуцьорблену п'ятірню. П'ять, п'ять. А Марія все ж дала чуда, молилася на усіх святих, ставила у церкві свічечки, але не за упокою убієнних її синів, а за їх здравія і повернення до рідної хати. І якраз по тому, як згасла її свіча, повернувся з мертвих Василь. Ми цього дружно. У нас було п'ять хлопців. Я сам і менший. Звідки було знати, що ще один син живий і що йому судилося свою дорогу додому вимірювати не одним десятком років? Табір Ламсдорф опинився в американській зоні, і його в'язнів звільнили війська союзників. Від них Михайло почув правду. Можна їхати до Канади, США, Австралії. Повернення в Україну – то тільки до Сибіру. Він залишився в Німеччині, все ж ближче додому. Невідомість породжує страх не менший, аніж вселяє насилля. А відтак, після десятків років тоталітаризму, Михайло Свистун ніяк не міг позбутися отого страху розплати, яким погрожувала мілітарна союзна держава. Нехай не йому особисто, а світу капіталізму, в якому пан Міхаель непогано прижився на землі Рейнланд-Пфальц, що на південному заході Німеччини. Має дружину, двох дітей, пристойне житло, достаток. Все як у людей. Але Україна кликала в дорогу. І вже останні два десятки років, попри страх, писав, клопотався, наполягав, надокучав. У відповідь – відписки, відмовки, заборони. Свистун Василій Кибони, націоналітет русіш. Умер. 86-й рік – не така вже й давнина. Боягузлива дволикість. От так Червоний Хрест поклав живим домовину брата Василя. А посольство України в Берліні – 89-му – всю Подільську Климбівку. Коротко і ясно, такого населеного пункту на карті України не значиться. Може, повірив, а може, змирився. Коли якось, як це буває зовсім випадково, зустрів землячку з Вінниччини. І саме вона допомогла написати листа українською до Климбівської сільської ради у 20-х числах квітня 2001 року. А в червні Михайло Свистун стояв у Климбівці біля могильних плит братського поховання. Сам, наче живий пам'ятник, вказував рукою на власне, викарбуване на мармурі ім'я і ритма плакав, як дитина, гірко, навсклип, до серцевого болю.
Звичайно, хтось зауважить. А що тепер для цього статечного, посивілого німця, стрункої постави, невиробленого колгоспом, рідне колись село, занедбана пустка, материнська хата, дитячі стежки? Те місто, одець Алісті, керниця є, те шопа, те тома, одгаус, Аліс. Пам'ятаєте все? Я, те пазар, ті швести, ті кицівка, паланівка, Аліс. Українські я все розумію, читати. Und na weiter lesen, die Tat ist lesen, ja, das ist, ja, weiter ist noch was. Ja. Weiter ist nichts mehr. Resumiere alles, ja, aber Kabarett, nichts. Tiaschko. Entscheidend Tiaschko. Ходив Михайло Климбівкою, впізнавав і не впізнавав вулиці, людей. За останні роки змінилось найбільше в душах людей. Натомість імперської павутини залежності з'явилась надія. Відчував підступний щем у серці. Хотілося світ і небо прихилити. Моє серце було і буде в Україні. Ай-я. Брати, як два сизих голуби, йшли на поклон до тата й матері. Йшли, щоб прихилити свої потильовані руками голови до могильних плит. Прошепотіти святі імена і попросити, аби не гнівалися, що так довго збиралися і що не всі повернулися додому. Україна прийняла. А далі справа розуму і серця. Вирішувати українському німцеві, воскреслому з мертвих Михайлові Свистуну. На чим свій вибір зупинити і сином якої держави залишитись. І тепер лише від нього залежить, якими будуть наступні узори його долі.